Віта. Так я хочу дещо показати, що ці водорості, що я вирощую, вони якби самі собою не ростуть, за ними потрібно доглядати. Якщо нічого не робити, утворюються, проростають такі водорості, скажімо, конкуренти, паразити, які дуже багато в природі. От вони утворюють таку щільну спочатку плівку, а потім проростають. І те, що знизу знаходиться, воно гине. Ці водорості гинуть. Якщо нічого не робити, вони загинуть. Наступний сезон вони можуть і прорости, ну, мало ймовірно, скажімо, після зими. І ще є конкуренти. От із тих ящиків, що я пророщую тут, от невеликий об'єм, а цей, це ємкість. Як бачите, при всіх тих же умовах, вона водорості не стали розвиватися. І тут починають розвиватися комарі, личинки комарів. Великій кількості. Я буду намагатися їх запустити, тому що якщо вони виживуть і зможуть розвинутись, ну це у них буде якась стійкість, якби імунітет. Тут все гаразд, ну трошки дещо відбувається, я роблю корекцію. Навіть невеликі об'єми, якщо все добре, проростає. І ось я розбив всю маточну ємкість, розлив на 5 ящиків, і бачите, один не захотів пророщуватися. Тому, скажімо, якби я дав комусь чи продав водорості той об'єм, він би не пророс. Не все так просто з ними. Зараз я покажу. Там от личинки комарів. Я думаю, видно. Вони зразу розвиваються. Відразу. Вони не їдять водорості, але не вживають. Ну, для них тепер є умови для розмноження. Як тільки водорості почнуть ці пророщуватися, вони, комарі, зникають. Тобто ці водорості мають захист від них. Але вони не токсичні. Я перевіряв. Якусь токсичність вони мають. Відносно комарів.